Привіт, шановні друзі! Сьогодні феєрія мандрів, феєрія перемоги. Продовжуємо мандрувати дорогами війни, і сьогодні ми говоримо про прекрасну Францію. Правда, не про туристичні маршрути, а про допомогу, яку ця країна надає нашій рідній Україні. І сьогодні у нас репортаж мрії «Хаймерс». Ну, точніше, одна з модифікацій «Хаймерса» – французька реактивна система залпового вогню, яка називається «LRU» – «Lance-Roquette Unitaire». Від «Хаймерсів» «LRU» відрізняється гусеничним шасі на основі БМП «Бредлі». Можливо, трошки менша швидкість, але все ж машинка їде 70 км на годину, але проходимість значно краща. Це той же самий «Хаймерс», просто в «Хаймерса» кращий піар-агент. Дякуючи гусеницям, дякуючи цьому шасі, тут два пакети, два контейнера по 6 ракет, тобто 12 ракет у «Хаймерса» 6. Це ще більше вражених цілей, це ще більше знищеного ворога. Ворог нас переважає кількісно, їх просто більше. І нам потрібні ці ракети, щоб просто врятувати наших хлопців, наших людей, наших мирних людей, які дуже потерпають від цього нещастя. В цій машині ж все набагато краще, тобі все в електронному вигляді. Там не треба вводити механічно дані, а вводяться вони на екрані, на планшеті. Це робиться швидко, простий розподіл точок ураження, і все дуже набагато зручніше. Машина набагато менша, її простіше замаскувати. Висока точність благодаря інерціальній системі. Вводимо дані. Крихітка, як ми її називаємо. Ладно. Гарна машина? Чудово. Дякуємо Франції, говоримо дружній Франції «Мерсі Боку». І кажемо «Сіль вупле, будь ласка, дайте нам ще такої техніки, дайте нам снаряди «Атакамс», дайте нам ракети, дайте нам літаки, дайте нам техніку для розмінування». Ну і «Вівля Франс», слава Україні! Героям слава!